Дівчата виходять. Якщо раніше дівчата виходили, посміхалися, але зараз дуже серйозно налаштовані. Зараз буквально півхвилинки пішли. Ну а третя спортсменка, яка очікує на результати цього бою, це приступа Діана. Ну а зараз головний бій. І ще раз хочу вам представити у синьому куті представниця Київської школи Гончарова Надія, 98-го року народження. У червоному куті теж представниця Київської області, дівчина, яка була третьою бронзовою президенткою на чемпіонаті світу 2018 року, Доброзна Катерина. І рефері нашого поєдинку Луга Олександр. Все, можна, так. Надія Гончарова і Катерина Добрознай обидві представляють Київщину. І зараз всі весі три спортсменки, також кругова система. Тому цей бій визначальний, але ну, не зовсім фінальний статус він має. Втім, для цих спортсменок це дійсно справжній фінал. Потужна яка серія ударів. Обмінюються дівчата серіями прямих. Лоу-кік. Ну що ж, хороша робота на дистанції, насправді дуже небезпечні, важкі тут удари вже. Нагадаю, що це вагова категорія до 65 кілограмів. Ой-ой-ой, який був потужний правий боковий. Ми ще не бачили практично боротьби, все відбувається у стійці. Хороша дуже динаміка бою, видовищний поєдинок. Лоу-кік. На зустріч дуже непогано також на відході робота рук і спортсменки продовжують у стійці бентежити одна одну. І ще один шалений просто розмін ударами. Хороший правий в щелепу влучає. Ну, тут я би ще, напевно, зазначив, що тримають удар дівчата також дуже добре. Справжня рубка у нас дуже видовищна, дуже по-своєму виснажлива, але вкрай безкомпромісна. І кінець раунду, вже після гонгу там навіть удар прилетів. Це перший раунд. Мені здається, що раніше дівчата, може, займалися боксом.
Рухами в основному не працювали. Не було жодного тейкдауну в цьому раунді. Катерина добре знає на ваших екранах, а зараз Гончарова і суперниця. Бачимо, як емоційно Ельнур Велів дає поради своїй підопічній. І другий раунд ми починаємо! Сильна дуже пара. Ну і дівчата тутловані. Добрознай вже виступала на чемпіонаті світу і дуже непогано виступила там. Нагадаю, що переможниці і переможці чемпіонату України також потрапляють до складу національної збірної. І потім в Бахрейні представлятимуть нашу країну на чемпіонаті планети. Катерина Добрознай на 3 роки молодша за свою опонентку. Перепрошую, старша за свою суперницю, звісно ж, Надія Гончарова. Зараз захищається. І забирає руку Надія. І все, дострокова перемога, важі ліктя, пройшов. Ну, бій, я думаю, що не може не викликати захоплення. Красивий, безкомпромісний поєдинок і хороша ефектна перемога. От сьогодні у нас день фактично, коли фаворитки програють. Сенсація за сенсацією, можна сказати. І ми запрошуємо для нагородження директора Інституту спорту Державного фіскального університету Малинського Ігоря Йосиповича. Ваші оплески. Дуже довго запитує поєдинок. Але все ж таки бойовий прийом вирішив чемпіонство. За зайняте друге місце нагороджується Добрознай Катерина, ваші області.